молодежи. Пані Світлана живе неподалік місцевого ринку. Жінка скаржиться, іноді боїться не те, що йти за покупками, а й просто пройти повз. Це ужас. Це постійно п'яні люди. Вообще, ночью, вечером, вернее, с работы идешь, вообще страшно идти. Они постоянно, я не знаю, как они работают, не работают, но они постоянно пьяные, постоянно. Это уже предел всему. Причина – одна з палаток. Це так звана наливайка. Чим тут пригощають – перевіримо. За 100 грамів горілки правлять 25 гривень. Наливають її з пляшки з етикеткою. Василь попросив щось із дешевого і отримав бюджетний коктейль за 8 гривень. Предложила самогон. Говорю, да, отлично, наливайте самогон. Налили мне самогон и предлагает запить, закусить. Дали мне напиточка и самогона. Викликаємо правоохоронців і повертаємося до закладу. Ліцензію на продаж алкоголю нам показують. Про те, що наливають сурогат, заперечують. І наявність факту на відео для продавчині – не аргумент. Пусть покажуть, що я наливаю. На чому відео? Правоохоронці можуть лише прийняти в мене заяву. Пояснюють, аби притягти до відповідальності за торгівлю алкогольним фальсифікатом, треба спіймати на гарячому. А закрити заклад можуть лише чиновники, але ті пояснюють, це теж непросто. Фізично закрити можна, тільки лише анулював ліцензію і відмінив реєстрацію фізичного лиця предпринимателя. Но, к сожалению, на сегодняшний момент оснований не так уж и много. Как одним из оснований для лишения лицензии это продажа алкогольних напитків несовершеннолетним лицам. Аби хоч якось боротись із наливайками, поліція та посадовці проводять щотижневі рейди. Проте переконують, пропозиція буде, поки на неї є попит. А охочих до дешевого спиртного вистачає, попри те, що неякісний алкоголь смертельно небезпечний. Пораження клеток і гибель клеток в желудке, в поджелудочній железі, приводить к раку желудка, гастрита, гибель кори головного мозга. То есть это и поведение изменяется у человека, мышление, заторможенность, нарушено внимание. Литр 25 водки спирта – это уже смертельная доза, приводит к коме. Та поки чекаємо на результати розгляду моєї заяви. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, телеканал «Донбас».